Будівництво на кістках на легендарній Щекавиці хочуть звести приватний будинок просто над давнім кладовищем. Місцеві переконані, будівельні роботи незаконні, адже це територія заповідника. Вмовити забудовника активістам не вдалося, тож аби повернути землю у власність міста, люди позиваються до суду. Катерина Сривкова розкаже більше. Щекавиця – саме так її називали ще за часів Київської Русі. Це земля таїн. За легендою, саме тут віщий Олег помер від укусу гадюки, яка виповзла з черепа його коня. Олегову могилу так і не знайшли. Натомість людські останки і свідчення давньої історії буквально під ногами. Річний череп вимили, я знов його зібрали, перепоховала. Крім того, що я побачила, викопала... Ну, велику досить кількість людських кісток. Я ще викопала оцей меч. Можна вільно датувати 14-16 століттям, тому що видно, що це кований меч. І меч був, вірогідно, зломаний під час битви. Це територія давнього некрополя, першого в Києві масового поховання людей. Тут 1772 року хоронили померлих від епідемії чуми та холери. Тоді загинула майже чверть населення тогочасного Києва. Цвинтар занедбаний уже майже століття. Під землею могили у три яруси. А тут, на місці сучасної радіовежі, стояла старовинна церква всіх святих. Пані Матрона пам'ятає, як її руйнували. Коли вже зносили, вишку строїли, ну, гробниці Олега Вещего розкопали і забрали, увезли. Разве можна на могилах? Це тоді нам строїло государство і построїли, сказали, що треба для радіоцентру. Тепер тут збираються звести приватний будинок. Місцеві переконані, акт на цю землю забудовник отримав незаконно. Чоловік хоче строїти дом частний. Вот, на памятники археологии национального значения. Будем, так сказать, возвращать данную собственность Киева обратно Киеву, так как была незаконно выделена, явно по коррупционной схеме. 2003 года официально под реестровым номером это... Територія, яка називається гора Щекавиця, захищена государством. Для розмови з нами забудовник часу не знайшов. А може ви зараз по телефону щось нам прокоментуєте? Давайте на следующей неділі, що дуже тяжова неділя. Ми, звісно ж, общались з чоловіком, пытались його уговорити, говоримо, що раз к вам попав уже так или иначе этот участок, давайте ми зробимо благое дело, построїмо здесь капличку. За словами істориків, справжня цінність цієї землі досі загадка. В археологічному плані ця територія майже інкогніто невідома. Не було розкопків. Не було розкопків, тому що тут кладовище і знамениті люди поховані. Планували тут поховати даже Тараса Григоровича Шевченка. Тож люди вирішили йти до суду, вже подали позов. Сподіваються на справедливе рішення вже до кінця літа, аби зберегти сакральне для киян місце. Катерина Сирокова, Андрій Ярковой, новини телеканал Інтер.